канікули відправили усі навчальні заклади, крім дитячих садочків. Натомість на період локдауну роботу інших галузей залишили без суттєвих змін. Зараз вони працюють за новими правилами. Ми вирішили проінспектувати їхню роботу. На період локдауну кафе та ресторани зачинені. Вони працюють лише на винос і доставляють замовлення додому. Це кафе приймає замовлення через спеціальне віконце. За словами керівника, жорсткий карантин значно вплинув на кількість відвідувачів. Людей стало менше, звісно ж, тому що люди хочуть внутрі сидіти, тепле, зараз дуже холодно, на вулиці не так багато людей гуляють, плюс праздники, дуже багато людей уїхали відпочивати на різні зимні курорти, а також і літні курорти. Ну, слава Богу, нам допомогли в цей період, да, дали определені там суми по 8 тисяч гривень, наші всі працівники практично 90% попали під цю допомогу. А ось біля іншого закладу харчування черга. Люди замовляють обрані страви через вікно і очікують поряд. В плані там посидіти, відпочити, ну це не є такою прям проблемою, тобто можна купити в будь-який момент на виніс і попити, і поїсти. От, ну, звичайно, що ми звикли до якогось там одного ритму життя, да, до одного комфортного. Зараз це інакше, але це не є проблема. Так тепер виглядають окремі відділи деяких супермаркетів на час локдауну. Товари, які уряд вніс до списку заборонених, перетягнули спеціальною стрічкою. До нових змін покупці звикнути ніяк не можуть. Взагалі правильно, але трохи незручно. Мені здається, що якщо вже я прийшла до супермаркету, то яка різниця? І такий товар я беру, і такий я там можу взяти, а такий його не можу взяти. А де мені його шукати тоді? На ринку теж, можливо, такого не може бути, і холодно. Тобто мені було б зручніше, щоб воно було. Такі товари, як кухонні губки, рукавиці, пакети для сміття, пластиковий посуд, колготи та шкарпетки, тепер потрібно замовляти онлайн на сайті магазину. Покупець оплачує замовлення банківською карткою. Працівники збирають пакунки та віддають кур'єру. Доставка платна. Ми працюємо з компанією «Новопошта і Пост». У них є певний перелік тарифів щодо доставки. У період посиленого карантину уряд дозволив і роботу ковзанок та атракціонів на відкритому повітрі. Проте вони можуть працювати лише за умови обмеженої кількості учасників та дотримання соціальної дистанції між відвідувачами. Це льодовий каток Кубучі. Тут допускають одночасно не більше 20 людей і усім вимірюють температуру. Запускаємо по 5 чоловік. Випускаємо по 5 чоловік. І всі дистанції, там все метки, все є. Крім цього, що? Ну, все, все в масках, обов'язково. А атракціони, які розташовані поряд, не працюватимуть до завершення локдауна. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».